поля, у мене є моя земля. Одна з найбільших країн Європи, найродючіші ґрунти у світі, сприятливий клімат і криза у сільському господарстві. Все це про Україну. На питання «Чому?» шукають відповідь самі аграрії. Олександр Возний – один з них. Чоловік заснував фермерське господарство ще 17 років тому. Найкращими для аграріїв часами називає період між 2004 та 2010 роками. Тоді вони отримували суттєву допомогу від держави. Тоді виплачувалися на кожен гектар обробітку, давали допомогу, соціальну допомогу давали на кожен гектар, а з приходу до влади президента Януковича все було закинуто під ноль. І до сьогоднішнього дня воно не поновлене. У кризі винна, зокрема, і війна, через яку держава опинилася в економічній скруті та втратила один з найбільших ринків збуту фермерської продукції. Є сьогодні десь втрата ринків збуту сільськогосподарської продукції з тою самою Росією. Значить, є сьогодні, будемо казати так, не діють ті передбачення, на які ми надіялися з Євросоюзом по відкриттю нових ринків для себе. Фермери зі своїми проблемами наодинці. Доходи від збуту в українських аграріїв на третину менші у порівнянні з польськими колегами. Вітчизняні фермери мусять витрачати шалені гроші на засоби захисту від шкідників, паливно-мастильні матеріали та добрива. Зрештою, страждає також і споживач, котрий змушений платити за сільгосптовари більше. Якщо порівняти десяток років тому назад, то десь паритет цін був на пшеницю і на аміачну селітру один к одному. Сьогодні ми маємо за тонну селітри треба віддати 3-4 тонни пшениці. Високі ціни на гербіциди, високі ціни на закупівлю первічно фіксованого зерна, яке елітного зерна для фермерських господарств. У всьому, за словами самих сільгоспвиробників, винна тотальна українська корупція. Балом правлять монополісти, зернова корпорація перетворилася на корпорацію монстрів, і навіть страхування фермерів побудовано на брехні. Наші страхові компанії, я відверто говорю, в основному грали на тому, що обдурювали. І сьогодні з недовіра і ця вся, яка є, рівень страхування це не відповідає ніяким ні економічним, ні соціальним факторам. А поки ж вітчизняні фермери мріють, щоб їм надали змогу об'єднуватися у кооперативи, а держава спростила податкову звітність на кшталт Польщі, де більшість аграріїв не ведуть бухгалтерського обліку та не готують ані балансу, ані звіту про прибуток та збитки. Водночас польська сільгосппродукція наразі має демократичні ціни та відрізняється якістю. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.